Здоровенькі були. Відео про масло, яке ми виставляли нещодавно, набрало 15 тисяч вподобайок. Ми обіцяли, коли це станеться, змонтувати банер з Карпат. Тому в цьому відео буде той самий правдивий банер, який готують гуцули в горах на полонинах. Всі інші рецепти то вже варіації. До речі, ставте під цим відео також вподобайку, і коли наберемо 15 тисяч, ми вам покажемо, як тут готують грибну юшку і сушать гриби. А ще ми покажемо, як можна посмажити буц, той полонинський сир з дірочками. Страву ми бачили в книзі про кухню Карпат, а ще раніше зустрічали щось подібне під час подорожі у сусідню Словакію. До створення каналу «Наші Бесаги» ми багато подорожували за кордон і відвідували різні країни. Якщо у вас теж є нагода їздити у закордонні подорожі чи плануєте поїздки в майбутньому, хочемо порекомендувати вам сервіс Hotline Finance, де завжди можна купити туристичну страховку онлайн. Адже в різні країни вам завжди знадобиться така страховка, щоб перекрити усілякі ризики, пов'язані з лікуванням, адже за кордоном воно дуже дороге без страховки. Перевіряли це на собі. Раніше пам'ятаю, щоб купити страхівку, треба було десь їхати в офіс, оформляти все паперово. А зараз це робиться, не виходячи з дому. Просто заходите на сайт, вибираєте підходящий для себе варіант, заповнюєте мінімум даних, оплачуєте і готова турстраховка у вас на імейлі. Просто швидко і зручно. А ще з промокодом від нашого каналу Бесаги10 отримаєте знижку 10% на туристичну страховку на Hotline Finance. Страховка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Після того, як вийшли з сайту з усіма можливими застрахованими ризиками, заходимо у пивницю. В баняк наливаються свіжі зібрані вершки, які чим довше стоять, тим більше перетворюються природним способом на сметану. Тепер підмуштруємо. Чуть то буде тако. І ставимо. Ми всередині стаї, де варять сири. Вогонь тут не згасає з весни до осені. І коли тут не варять сири, тепло використовують для приготування їжі. Для цього є усі допоміжні приладі, щоб регулювати висоту підвішування різних розмірів котлів. Наша збирана сметана прогрівається, і її тим часом депутат Іван підсолює і помішує, щоб розійшлась сіль. Так, аби вона смак, мама. Багато не солить, оскільки буде ще один солодний складник в кінці. До речі, у повному відео про полонину ми розповідали, хто такий депутат на полонині. Це є мука кукурудзяна, з нею кулешуй, банош. О, є така, як я казав, теренна на гриби, не дуже лабата, не дуже дрібна. Ага. Коли воно почне кипіти, я тоді заливаю і помішую. Це я називаю це кулешір. Це для кулеші, для банужу. Він зроблений так на 4 боки, аби ним добре мішати, бо круглий він проскакує. Воно вже трошки боїть, бо коли дуже боїть, то мука може кубки соловити. Коли всередині сметана наближається до кипіння, за допомогою поворотного механізму Берфелу, ємність можна рухати від вогню. З тої сторони собі є вогонь, а з тої сторони ми тако. Ну і так вже даю, дивлюся по обстановці. Не пропорції не знаю. Щоб не дуже густий банош, бо він не дуже смачний. Було цікаво, чи розбавляється сметана водою. Ні, сама сметана, полонинська, файна. Легонько додаємо, аби не остро, бо воно купи синіме. Як бачите, це вже другий кухлик кукурудзяної крупи. Я вам чесно зізнаюся, готувати тут на ватрі не є дуже просто. Вогонь пече в руки, дим постійно потрапляє в очі. Печава зараз розгоріла. Було цікаво, чи є різниця, в яку сторону мішати, бо зустрічав поради, що потрібно тільки в одну сторону, але виявилося, що можна мішати як зручно. Так, колись теж в одну, як зручно, так. До речі, кілька миттєвостей тому згадувалась і кулеша. Так ось, різниця в тому, що кулеша готується на воді, а банош вже на сметані. І не плутайте кулешу з кулішом. Люди з досвідом готування цієї страви розуміють, що кукурудзяна крупа дуже набухає, і тут головне її не передати, щоб в результаті не вийшло дуже густе. Тому на якомусь моменті після 2,5 кухликів Іван припинив додавати крупу. Постійно стояти помішувати просто неможливо, тому Іван робить іноді паузи, щоб очі трохи відійшли від диму. Тим часом на вулиці хлопці добивають 50 кг бринзи. Як це все відбувається, як робляться полонинські сири, ви можете подивитися у нашому відео 2-4 години на полонині з гуцулами. Під час відео ви побачите всі тонкощі виробництва гуцульської коров'ячої бринзи за давніми технологіями. Це вже пускає сметана, масло. Як бачимо, каша всередині починає загусати і по краях з'являється жовтувата рідина. Це поступово утворюється масло, яке є в сметані. До речі, як б'ється справжнє масло на полонині, ми робили окреме відео. Банош не їдять тут дуже часто, бо, як кажуть хлопці, проїдається. Проте банош в гуцулі все ж таки це особлива страва. Він може бути і святковий, і буденний.
Банош то є банош на сметані. Тьогодні він нього й робити, і посмакувати. А брат Івана каже, хто ліпшої страви не мав гуцулів, хіба пироги з афинами. Бринза готова, банош готовий. Масло сколотили. Небагато дав. Муки кукурудзі, бо якби дав був більше, ну вже би загусло. І не пустило масло, нічого. Так, вона... Вона файна мазь пустила. Вже по краях, а? І ось настав час знімати банош. Це є готовий банош. Через кілька миттєвостей він застигає. Ну вже, застигло. Тепер будемо пробувати його куштувати. О, масненько, це банош. Добре. І отако беремо, і зверху отако. Ну і який банош без справжньої бринзи? Саме так правильно споживати автентичний банош, посипаючи його жменькою солоної бринзи. Як ви розумієте, шкварки чи смажена печеревина сюди вже ніяк не пасують, бо сам по собі банош вже і так дуже жирний. Залиште їх для кулеші. Дякуємо всім за перегляд, і якщо не бачили відео про тягучий сир, запрошуємо до перегляду. Слава Україні і не забувайте донатити Збройним силам України!